після Фукусіми із пам'яттю про Чорнобиль. Рішення, яке ми приймаємо, вони сучасні, вони не вчорашнього дня. Чи безпечні енергоблоки будуватимуть за російські гроші на Хмельницькій АЕС? Їм жоден нормальний регулятор сьогодні не дасть ліцензію на проєкт, який не відповідатиме вимогам безпеки. І чому ядерний регулятор не вірить солодким словам атомників? Межигір'я без кордонів. Чому під боком президента у селян відбирають землю? Він казав, мені дзвонили лічно на телефон і погрожували, не забувайся, що додому ввечері діти ходять. Старт земельної реформи. Зламані руки і розбиті голови. А що буде далі? По 20-й тут був склонний напад. Ну, в результаті ми маємо те, що ми маємо. Боротьба у багні. Як профспілки із чиновниками борсаються у лікувальній грязюці. Нам говорять, мовчіть, ви нічого не знаєте, ви нічого не слышите. Кому дістануться унікальні курортні території у Слов'янську? У кожного є свої інтереси. Знак оклику у суботу о 20:30 на ТВ-Ай.